Єдиною програмою в Україні, яка діє з 95-го року щодо соціального захисту сімей, які цього потребують, на житлово-комунальні послуги, є програма житлових субсидій. Вона успішно працює досить давно і залишається такою стабільною, єдиною підтримкою для незахищених верств населення. Сьогодні обговорюється широко питання підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Так от, хочу сказати, що 154 тисячі домогосподарств Сумської області, які на сьогодні одержують житлову субсидію, це 36% від усієї кількості домогосподарств, будуть захищені при підвищенні цін і тарифів. Постійно, починаючи з 95-го року, ця норма постанови Кабінету міністрів не змінюється. Норма говорить про те, що за умови зміни ціни і тарифу на житлово-комунальні послуги перерахунок субсидії здійснюється автоматично без звернення громадян. Тому хочу заспокоїти наших мешканців, ті, хто одержують субсидію, при будь-якій зміні ціни або тарифу на житлово-комунальні послуги органи соціального захисту здійснюють перерахунок житлових субсидій без звернень автоматично і щомісяця передають цю інформацію на центральний рівень для подальшого одержання коштів і перерахування їх домогосподарством. Ті ж громадяни, які на сьогодні не одержують субсидії, тому що вона в них не виходила по доходам, мали достатній рівень доходів для оплати, але бачучи, що в подальшому підвищення ціни чи тарифу вплине на їх матеріальний стан і не зможуть вони оплачувати комунальні послуги самостійно, можуть звернутися до органів соціального захисту з заявою та декларацією. З 1 січня такі заяви і декларації особисто від громадян, безпосередньо від громадян, отримують уповноважені особи територіальних громад або ЦНАП, або структурний підрозділ територіальної громади, який визначений в кожній з територіальних громад. Міста обласного значення, їх 7, діють в старому режимі, здійснюють прийом, призначення і нарахування житлових субсидій. Управління соціального захисту з 1 січня райдержадміністрації працюють трошки в іншому режимі. Прийом безпосередньо громадян вони не проводять, вони будуть нараховувати і виплачувати житлові субсидії. Однак звернутися з заявою можна до таких управлінь або поштовим зв'язком, тобто заповнивши заяву, декларацію, поклавши в конверт і направивши на адресу управління, або через електронний сервіс Міністерства соціальної політики. В графі є сервіси, є про житлові субсидії, можна заповнити заяву електронним способом, не виходячи з свого житлового приміщення. Середня субсидія на сьогоднішній день складає десь 1800 гривень по Сумській області. Це трошечки більше, ніж в середньому по Україні. Чисельність домогосподарств, які одержують житлову субсидію, досить таки значна. Я говорила вже, що це 36%. Тому після встановлення цін і тарифів, можливо, вони встановляться нові, можливо, вони залишаться такими ж. Субсидія буде кожного місяця, нараховується кожного 25-го числа і передається на центральний рівень для подальшої виплати, отримання коштів і подальшої виплати. Тобто сьогодні ми працюємо в такому режимі, що ми очікуємо від постачальників комунальних послуг, чи буде змінено тариф, чи повідомлять вони нас про це. Якщо це буде зроблено, то ми розрахуємо субсидії 25-го числа за новими тарифами. Якщо станеться така ситуація, що ціна або тариф буде підвищено пізніше, але з січня місяця, наприклад, ми отримаємо інформацію 27 січня, коли вже субсидія буде нарахована, але треба буде її застосовувати, цю нову ціну, з січня, то в лютому обов'язково ми зробимо перерахунок з урахуванням вартості січневої, і в лютому люди отримають субсидію за лютий в повному обсязі і з доплатою за січень. Ця процедура нарахування субсидій відпрацьована давно, ніяких проблем з цим немає, тому я не думаю, що мешканці області повинні турбуватися стосовно свого соціального захисту в умовах підвищення цін і тарифів. У виплаті субсидій існує система і графік. Якщо такий вид допомоги отримується вперше, є термін на опрацювання документів і виплату коштів. З 10-го десь по 15-те число кожного місяця люди отримують платіжки за попередній місяць.
субсидія вже за грудень нарахована і через поштові відділення виплачена, через банківські установи ми вчора отримали кошти для виплати 178 мільйонів і протягом десь двох днів всі наші одержувачі субсидій, хай не турбуються, отримають ці кошти для проплати спожитих послуг за грудень по тим платіжкам, які вони отримають сьогодні. Січневі квитанції ми отримаємо у лютому, і там будемо бачити ті тарифи, які, за якими нам виставляють постачальники послуг, вартість комунальних спожитих послуг. Якщо людина, родина бачить, що ті послуги, ті тарифи вона не в змозі самостійно оплатити, то вони звертаються до нас тими способами, якими я казала, або безпосередньо до представників територіальних громад, або поштовим зв'язком, або через електронний сервіс, подають заяву і декларацію. І якщо все гаразд, протягом певного періоду, ми протягом 5 днів робимо запити в усі необхідні структури для отримання інформації про вартість комунальних платежів, про забезпечення площею, житлово-комунальними послугами, про доходи. І після того, як ми отримали з 3 джерел інформацію, необхідну для нарахування субсидії, ніяких питань до родини немає, тобто уточнюючих чи так, і так далі, то протягом 10 днів з моменту одержання всієї інформації ми повинні призначити субсидію. Якщо справа потребує окремого розгляду на комісії, то цей термін подовжується до 30 днів. Десь в середньому, якщо враховувати тривалість запиту, отримання відповіді і призначення, десь протягом 2 тижнів, якщо справа не є проблемною чи не потребує додаткового розгляду, протягом 2 тижнів здійснюється призначення субсидій. Ви правильно зазначили, що може збільшитися навантаження, але в умовах децентралізації, ви ж розумієте, йде скорочення, будемо намагатися робити так, щоб люди наші не отримали субсидію без затримки. Але якщо станеться такий випадок, що людина подала документи у лютому, а ми призначили субсидію в березні, то, звичайно, ми її будемо призначати з лютого, для того, щоб сім'я одержала субсидію подвійну для відшкодування і за лютий. Крім того, хочу зазначити, якщо з січня підвищаться тарифи, а людина до нас звернеться у лютому, то вона має право на призначення субсидії з січня. Постанова Кабінету міністрів дає таке право на повернення розгляду заяви на 3 місяці назад під час збільшення ціни і тарифу. Крім того, в умовах карантину вже майже рік продовжується така можливість, що якщо складається в сім'ї досить таки складна ситуація матеріальна, хтось захворів і немає коштів вчасно заплатити за житлово-комунальні послуги, я розумію, що я не закликаю не платити, але ми не припиняємо субсидію в зв'язку з неоплатою за поданням організації надавачів послуг, якщо це діють карантинні заходи. Я не говорю про те, що треба накопичувати цю заборгованість, тому що її ніхто не скасовує, але одномоментний такий, можливо, що неоплата частини послуг або однієї послуги, щоб сплатити її в наступному місяці, коли ситуація покращиться, такий варіант можливий в окремих критичних випадках. І організації надавачів послуг під час карантину не припиняють постачання послуг, це не відключають воду, газопостачання в зв'язку з неоплатою також громадянами житлово-комунальних послуг, тому що складна економічна ситуація, складна матеріальна ситуація в сім'ях. Знову ж таки, не закликаю не платити, тому що боргів ніхто не списує, їх все одно прийдеться платити. І настане травень місяць, ми будемо перепризначати субсидії на наступний період, там будемо аналізувати наявність заборгованості, будемо приймати те чи інше рішення, якщо така заборгованість була. Але місячна заборгованість не вплине на право на отримання субсидій, і вона буде продовжувати платитися. В разі збільшення зарплати, пенсії, отримання допомоги від держави по вимушеному безробіттю 8 тисяч гривень особисто звертатися за перерахунком субсидії не потрібно. Все робиться автоматично. Єдина умова для повторного надання документів – зміни у складі родини. Не потрібно звертатися з такими повідомленнями. Наприклад, якщо сім'я
є у нас одержувачем будь-якого виду допомоги. Ну, ми говоримо сьогодні про житлові субсидії, то про житлові субсидії. От сьогодні, у січні місяці, ми беремо доходи за другий і третій квартал попереднього року. Людина звертається, ми по постанові не маємо права брати інший період доходу. Якщо у родини вийшла субсидія, вона далі продовжується, підлягає перерахунку в травні місяці, потім в жовтні, і наступить той період, коли ми оці доходи, змінену пенсію, змінену заробітну плату, якісь інші виплати, будемо враховувати в дохід, і тоді вони вплинуть уже на розмір субсидії в наступних періодах. Обов'язково необхідно звертатися людям чи родинам, у яких змінився склад сім'ї. Хтось виписався, прописався, або одружився, або розлучився. Тобто ми враховуємо і чоловіків, і дружин, членів сім'ї, які входять до складу сім'ї. Тому ця інформація нам обов'язково необхідна, і протягом 30 днів її треба повідомити. Необхідно обов'язково повідомляти про здійснення покупки або оплати послуг на суму 50 тисяч гривень. Хочу зазначити, що в грудні місяці внесені зміни до саме цього пункту постанови. Якщо раніше вважалося придбанням і отримання, наприклад, житлового приміщення чи автомобіля в спадщину на суму більше, ніж 50 тисяч гривень, то тепер тільки купівля враховується, а отримання в спадщину не враховується. Це таке пом'якшення, послаблення для одержувачів житлової субсидії. Отакі нюанси обов'язково треба повідомляти, тому що подальшому проходить верифікація, і виявляється, що люди, невчасно повідомивши, мають повертати незаконно одержану субсидію. А збільшення доходів це не потрібно, тому що ми їх врахуємо в наступних періодах, і це нічого не втратиться. Після дороговартісної покупки людина позбавляється права на субсидію терміном на 12 місяців. Щоправда, і в такому випадку є виключення. Якщо відбулось придбання, покупка на суму більше, ніж 50 тисяч гривень, то на загальних підставах сім'я не має права на призначення субсидії протягом 12 місяців. Але це питання можна вирішити через комісію, яка створена при кожному райдержадміністрації, міській раді, для розгляду таких конкретних справ. Люди, які придбали квартиру, наприклад, продавши попереднє житло з різних причин, тобто власних накопичень немає, продали одне житло, хтось може добавив кошти, можливо, кредитні кошти, поліпшили свої житлові умови, дітки підростають. Ну, ми всі живі люди, ми розуміємо цю ситуацію, то можна звернутися на комісію для того, щоб отримати дозвіл на призначення субсидії прямо зараз, не чекаючи 12 місяців для того, щоб повноцінно оплачувати житлово-комунальні послуги. В кожному конкретному випадку комісія вирішує так чи по-інакше. Як правило, готують наші спеціалісти справи таким чином, щоб отримати від комісії позитивне рішення. Тому, знову ж таки, звертаюсь до громадян, ми не маємо права вимагати якихось додаткових документів, крім заяви чи декларації, але якщо спеціаліст просить додати документи для розгляду саме на комісії, це не просто тому, що комусь хочеться, для того, щоб допомогти, щоб все-таки отримати позитивне рішення на призначення субсидії. Ми можемо попросити ці документи, ми їх, як правило, просимо, і, як правило, люди не заперечують в наданні таких додаткових документів. Скільки саме платити, загальної цифри немає. Розмір частки обов'язкової плати за комунальні послуги визначається для кожного домогосподарства окремо. На сьогоднішній день розмір обов'язкового платежу визначається іншою трошки постановою 1156, вона 97-го року. Вона там зазначена, досить таки складна формула, яку в ефірі складно проговорити, і, можливо, для сприйняття вона буде не сприймається. В цій формулі є число, константа 15 на сьогоднішній день.
урядом було змінено в свій час, що з 1 травня 2020 року замість 15 цій формулі повинно було б застосовуватись 20. Це не 15% і 20%, це таке число константа, яке поряд з іншими даними впливає на визначення розміру обов'язкового платежу. Так от, в зв'язку з карантином, застосування постанови і врахування в формулі числа 20 відтерміновано до закінчення карантину. На сьогоднішній день він не закінчився, ми застосовуємо формулу стару, але при розрахунку субсидії кожній родині виходить абсолютно свій окремий розмір обов'язкового платежу. Він може бути дуже маленький, 2% я найменший бачила, і 25% від сукупного доходу – це дуже великий, при якому субсидія не виходить. Скажімо так, для більшості пенсіонерів, які отримують пенсію від 2 до 2200, до 2400, можливо, в кого 1700, так от, чим менше пенсія, звичайно, відсоток обов'язкового платежу менше, він може не досягати навіть 10. При збільшенні доходу чи пенсії відсоток обов'язкового платежу зростає. Я наведу приклад, в мене мама пенсіонерка, вона одна в кімнатній квартирі проживає, в неї відсоток обов'язкового платежу при пенсії 2,5 тисячі гривень – 12%. От це середньостатистичний такий пенсіонер, середньостатистична людина, яка отримує субсидію і такий розрахунок відсотку. Для кожної родини він є окремим. Туди враховується кількість членів сім'ї, їх доходи і ті константи, які є. Аби мати всі відповіді на питання, спеціалісти радять звертатися на консультації безпосередньо до органів соціального захисту, бо кожен випадок потребує окремого розгляду.